Сьогодні в нас в студії Дарина Власенко, засновниця громадської організації «Сенс крові» та співзасновниця донорського проєкту «Здай Блад». Доброго вам ранку, дякуємо, що завітали. Доброго ранку. Я не знаю, чи варто вітати в такий день, але одразу скажемо вам, дуже дякуємо за ту справу, якою ви займаєтесь. Вона надзвичайно важлива. Дякую вам, що підтримуєте і висвітлюєте, і у Всесвітній день донора говорите про важливість. Так, це дякуємо. Надзвичайно важливо. Так, на початку трішечки цифр. Так? Це офіційна статистика. 90% людей, які мають право здавати кров, наразі цього не роблять. Рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я кількість донацій крові донорами має складати 30 на 1 тисячу населення. Для України це майже 1 мільйон 400 тисяч на рік. Натомість цей показник сьогодні у 2,5 рази менший, а саме 581 тисяча. Більше того, 70% донорів здають кров лише один раз за життя, як правило, у випадках, коли вона потрібна комусь із рідних чи близьких. Яка нині ситуація в Україні? Чи є тенденція до покращення? Ситуація така, як ви сказали. От якщо ви кажете 30 донорів на 1000 осіб, то їх в Україні всього 11. Тобто в нас на третину лікарня забезпечені донорською кров'ю, і відповідно люди, які потребують донорської крові, вони або змушені, мають можливість отримати, звісно, якщо ця кров є, але якщо її немає, в більшості випадків люди змушені шукати самостійно донорів, тобто серед своїх друзів, знайомих. І звідси випливає ця статистика, що 70% – це родинні донори. Тобто трапилось щось в друзів, знайомих, ми пішли, здали кров і більше ніколи не повернулися. Це має дві причини. Починаючи з того, що в нас є необізнаність про донорство крові, що це просто, легко і важливо, це перше. Тому що люди не знають, що можна так піти, здати кров, і це корисно для вашого організму, і ви можете допомогти відразу трьом людям. І, відповідно, в нас немає такої системи крові, яка б забезпечувала все дуже легко і просто для донора, який би прийшов, здав, тому що інколи буває здача крові для людини розтягується на 2 дні. Коли він один день приходить, здає аналізи, потім йому треба прийти вдруге, щоб здати цю кров. І інколи люди просто не можуть за браком часу прийти двічі, і от ми там на цьому етапі вже частина людей вона втрачається. Так. Вони могли приходити, але на цьому етапі можуть втрачатися. Ви тільки що сказали, що один донор допомагає трьом людям. Зупиніться, будь ласка, більш детально. Так, один донор допомагає трьом людям, тому що, здаючи цільну кров, її розділяють на 3 компоненти. Еритроцити, плазма, тромбоцити. І використовують відразу для 3 людей. Тобто ви коли пішли, на годину свого часу здали кров, загалом вся процедура там до години займає, і розподіляють на 3 компоненти для різних груп, для різних людей потрібен різний компонент крові. Зрозуміло. Ну ось... Особисто я одного разу лише здавав кров і знаю, що до цього потрібно підготуватися, і є багато протипоказань. Ви, як спеціалістка з цього, чи самі здаєте кров? На жаль, маю тимчасові протипокази довгий час і не здавала донорську кров, тому що є певні обмеження. Є абсолютне, коли людям взагалі не можна вже здавати кров, тобто вони підпадають під цю категорію. Є тимчасові, які відводять там людину на певний період. Взагалі, коли ми починали діяльність, у мене була травма ноги, потім так трапилося, що не здавала, але за цей час ми вже зарекрутили стільки донорів, що я думаю, що мені вже зарахується. Більш детально можете розказати, про які протипокази? Показання йдеться. Кому не можна взагалі абсолютно ніколи здавати кров? І що таке тимчасові? І що таке тимчасові? Тимчасові – це, наприклад, от така гаряча тема щеплення від ковіду. Оце тимчасово. І всі види щеплення там від того самого грипу. 10 днів там людина має утриматися і не здає. Наприклад, ви перехворіли якоюсь простудою, там були в країнах із високим ризиком, де є малярія і так далі. Тимчасовим проти показом, так, є ковід, він трошки змінив усю ситуацію в донорстві, тому що, відповідно, менше людей ще стало здавати кров. Тому раніше там людина перехворіла грипом, через 10 днів пішла здавати кров. Зараз після ковіду дивляться дуже обережно, в середньому місяць, але буває і навіть довше. Наприклад, пірсинг, татуювання або операція, хірургічне втручання усувають людини, пірсинг, татуювання на півроку від донорства, операція на рік. Через рік ви спокійно можете здавати кров. Оце тимчасові. Абсолютні протипокази – це, наприклад, видалення якогось певного органу, ВІЛ, СПІД, гепатит, тобто такі серйозні захворювання. Це постійні вже, правильно, протипоказання? Так, це вже постійно. Людина, на жаль, з такими протипоказами не може вже бути донором. І законодавство постійно змінюється.
за останній рік змінилося, там є певні обмеження, але зазвичай ну, десь відсотків 70 там, дорослого населення можуть бути донорами. Ну, давайте тоді ще на цьому трошечки більш детально зупинимось. Хто може бути донором? Донором може бути повнолітня людина, 18-річна, якій виповнилось 18 років. Вона має вагу 50 плюс кілограмів, навіть інколи там радимо 52, тому що може вага в організмі коливатися. І немає оцих протипоказів. Це все. Угу. Тобто, якщо ви підходите під ці параметри, у вас є бажання піти здати кров, ви звертаєтесь в будь-який пункт здачі крові, і там уже проходите на місці все обстеження. Не потрібно зараніше нічого робити. Лаборант, терапевт вас обстежують, роблять експрес-аналізи. Якщо все в порядку в організмі, ви відразу там можете здати кров. І це все абсолютно безкоштовно і з користю для організму. Ми навіть інколи жартуємо, що можна піти і безкоштовно перевірити повністю свій організм, пройти всі обстеження і бути нікому не платити в ніяких клініках. За аналізи. І ще й оздоровитися. Так, і ще й оздоровитися, так. Ну, а ось до того, як піти здати кров, потрібно теж чітко слідувати якимось інструкціям. Розкажіть про них більш детально, чого можна. Що можна їсти, що не можна, що можна робити, що ні. Два дні потрібно просто дотримуватись такої невеликої дієти. Виключить жирне, смажене, алкоголь, харчуватися більш здоровою їжею. Обов'язково в день здачі крові поснідати чимось легким, таким ну, більш дієтичним. Не можна уникати цієї процедури, бо доволі часто донори думають, що це так само, як на аналізи. Людина не повинна снідати і тоді може себе не дуже гарно почувати після здачі крові, бо все-таки це невеликий стрес, обов'язково треба поснідати. Це всі обмеження. В день здачі крові радимо утриматись від спортивних навантажень. Тобто, якщо людина постійно займається, краще дати собі спокій в день здачі крові. Загалом, при дотриманні там, правильного харчування, особливих таких застережень немає. Ну, ось, власне, за кілька днів до Дня донора львівські байкери також здавали кров. Не адресно, а для тих, хто потребує цієї рідини та для запасу. До цієї акції долучилися учасники байкерського клубу MC Lines та громадської організації «Мотодопомога». Організували акцію волонтери благодійного фонду «Крила надії». І акцію цю організують вже третій рік поспіль. Як все відбувається далі у сюжеті. Львівські байкери не вперше стали донорами крові. Чоловіки у шкірянках та шоломах долучилися до благородної мети. Здавали кров для тих, хто потребує, та для запасу. Вальдемар Недішко вперше став донором близько 20 років тому. І одразу пояснює, чому саме байкери здають кров. Вони найдобріші. Вони байкери, ніхто розуміє вартість крові своєї і вартість крові поморської. Байкер їздить на двох колесах трохи небезпечніше, ніж на чотирьох. Тому ті ризики, з якими ми стикаємося, вони, власне, десь загострюються то відчуття, яке спонукає піти здавати кров. Віталій Смоловий додає, що цьогоріч до акції долучилися і байкери з інших міст. Але є місто Суми. І напроти за пару днів будуть ще здавати міста. Робимо це кожен рік. В принципі, вже війшло в традицію. Це не є адресний збір, це є для тих, кому зараз потрібно про першу чергу, звичайно, це діти з онкологією. Лікування онкології як дитячої, так і загалом неможливо без переливань донорської крові. Люди більше хоче здають для своїх рідних, знайомих, коли відбувається якась трапляється біда. І десь лише третина донорів здає кров безадресно. Здавали крові учасники громадської організації «Мотодопомога». Її керівник Денис Єфімов розповідає, що один раз у півроку здає кров. Постійно щоденно трапляються якісь події, дорожньо-транспортні пригоди, люди хворіють, і потреба в крові завжди є щоденно. Ми, громадські організації, ми щоденно підтримуємо такі ініціативи, тобто ми не прив'язуємося до якихось конкретних днів і стараємося ініціювати здачу крові по потребі для людей. Кров в нас потрібна завжди. Бувають моменти, коли вона коли її треба набагато більше, коли виникають якісь проблеми. Але хірургічні втручання є постійно і потреба в крові є весь час. Цю акцію щороку влаштовує благодійний фонд «Крила надії». Байкери є постійними її учасниками, які й далі продовжують популяризувати культуру донорства. Ось
Отже, ми тільки що подивилися сюжет про байкерів, про таких брутальних чолов'яг, які вже третій рік поспіль масово здають кров не адресно, а просто в благодійних цілях. І це чудово. А в гостях у нас сьогодні з вами Дарина Власенко, засновниця громадської організації «Сенс крові» та співзасновниця донорського проєкту «Здай Блад». Ще раз вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, скільки зазвичай, яку кількість крові відбирають у донора? Є маленька доза, є велика. Це від там 320 мл до 460 мл, плюс 20 мл забирають у донора на аналіз. Зазвичай беруть велику дозу крові, тому що маленька використовується дуже рідко в спеціалізованих центрах для дітей, скоріше. Тут уже визначає терапевт. Інколи, коли донор здає компоненти, це плазма або тромбоконцентрат, це один з компонентів, його здають там доза 600 мл. Відновлюється це все в організмі дуже швидко, тому що людина інколи, коли чує, думає, ого, пів літри крові, це ніби так багато. В середньому в організмі від 5,5 до 6,5 літр крові, в залежності від статури, ваги людини. Ну так, і здається, що пів літра – це не так вже й мало. І не так вже й мало, але вона дуже швидко відновлюється. Як швидко? За 14 днів відновлюється плазмокомпонент, до 30 днів повністю все відновлюється в організмі. Тобто для здорової людини це навіть невідчутно. Вона здала кров, воно поступово все відновлюється, генерується, і все чудово. І навіть це великий плюс, тому що, не дай Боже, трапляється щось із донором крові, він потрапляє в якусь ситуацію, у нього кров, вона швидше починає відновлюватися. Тобто вона вже звикла, що її здають, вона відновлюється, і якби вона швидше генерується в організмі. І наступного разу, коли можна здавати кров? Можна здавати кров взагалі через 60 днів, компонент там через 30. Загальна така рекомендація десь 4-5 разів на рік. Тобто, але тут потрібно вже виходити з власного самопочуття. Якщо вам класно, нормально здавати 4-5 разів на рік, це круто. Можна рідше. У будь-якому разі кров вона завжди потрібна, необхідна, і повинно це бути корисно не тільки для реципієнта, для людини, які треба кров, але й для донора. Тобто це не повинно бути ні в яко. Добре, ну і я от хочу трошечки повернутися до початку нашої бесіди. Ми згадали про те, що 70% донорів в Україні роблять це один раз на життя. А ви кажете, що норма для людини може бути так 4-5 разів на рік. Так. І чому так відбувається, чому так стається? Скоріше за все, через те, що, як ви вже також згадали, необізнаність. Чи ведуться якісь інформаційні кампанії, направлені на те, щоб люди розуміли необхідність донорства, щоб вони бачили ефект від того і для себе, і для своїх співгромадян і так далі? Ну, власне кажучи, такі волонтерські проекти, як наш, і є ще декілька в Україні, які популяризують донорство крові, розповідають, чому це важливо, тому що ми і самі, поки не почали цим займатися, не знали взагалі, ну, ми не чули те, що можна здавати кров, що це корисно для організму, що це просто, що це світова там нормальна практика, коли люди там зранку встали, пішли, здали кров, поїхали по своїх справах. Тому ведуться різні кампанії, вони на такому волонтерському, скажімо, рівні, на громадські організації різні ведуть. І ми бачимо і приучаємо основний меседж для людини, що це просто корисно і треба це робити регулярно. Тому що регулярний донор, він безпечніший. Регулярного донора можна завжди викликати там на якусь екстрену ситуацію, тому що лікарня вже знає, що ця людина здорова, в неї всі аналізи в нормі. І от це, ну, дуже корисно. І особливо, якщо донор здає постійно для якоїсь однієї людини, яка проходить довгий шлях лікування, наприклад, онкологію. Це дуже корисно, тому що це одна і та сама кров уже для людини, і вона швидше адаптується, і людина себе краще почуває. Існують певні стереотипи щодо того груп крові, що одна група крові, вона більш корисніша для реципієнтів, інша для самої людини. Чи є це так? Це все стереотипи, так само, як стереотипи, що якщо у мене популярна група крові, вона не потрібна. Ну, популярна мається на увазі там перша чи друга. Люди думають, там моя не потрібна, це треба якась там третя, четверта, рідкісна. Ні, це все такі стереотипи, тому що скільки людей, в яких така група крові, стільки плюс-мінус є людей, яким потрібна ця група крові у шпиталях. Тобто, якщо у вас перша група крові, вона завжди потрібна. Друга, всі групи крові потрібні, цінні. І бувають такі періоди, коли от немає якоїсь однієї групи крові, і всім вона терміново потрібна. Тому це може бути так само перша і так само може бути четверта. Чи отримують донори в Україні якісь привілеї, ну, окрім солодкого чаю та печива після того, як здають кров?
Так, вони отримують привілеї, це те, що завжди донора повинні погодувати, скажімо так, після того, як він здав кров. В деяких центрах видається просто там талон на обід. Донор може здавати кров і стати там почесним або заслуженим. Пільги дещо змінилися з новим законодавством, але зазвичай донор отримує вихідний в день здачі крові і там другий вихідний може використати протягом року після здачі крові. Тобто там є певні пільги для студентів, доплати до стипендій. Так що пільги є. І в будь-якому разі є безмежна вдячність людей, яким ці люди допомагали. Що потрібно для того, щоб стати донором? Ось для тих людей, можливо, які зараз нас дивляться і не знають, куди їм звернутися, які ваші поради? Де шукати пункти здачі крові, по-перше? Зазвичай є міський центр крові або обласний центр крові. В містах є, або в великих містах, таких як Київ, є в більшості центрах, там при Охмадиті, при центрі кардіології, при інститутах, при великих, у них є свої відділення. Якщо не знаєте, що починати, просто пошукайте міський центр крові або обласний, який буде знаходитися поруч. І до них зверніться, бо зазвичай ці центри, вони забезпечують усі лікарні міського або обласного рівня. І там вам будуть раді завжди, зустрінуть радісно, з посмішкою, вдячністю, будуть просити, щоб ви прийшли ще до них. Дякую. Зрозуміло. Будемо сподіватися, що так люди і будуть ходити, і з посмішкою, і приходити ще. Дарина Власенко, засновниця громадської організації «Сенс крові», була нашим ранковим гостем і розповідала про те, як, хто може здати кров, яка кров потрібна, а потрібна будь-яка кров. Потрібна будь-яка кров, тому так, як тільки що сказала наша гостя, не думайте, що якщо у вас не рідкісна група крові, то вона не потрібна. Потрібна будь-яка група крові, потрібна завжди, в нас нестача, скажімо так, донорів. Дякуємо нашій гості за те, що вона робить, за те, якою справою займається. Нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день донора, тож якщо ви з цієї нагоди вирішили стати більш корисним українському суспільству і, мабуть, також приєднатися до рядів та списків донорів України, будь ласка, тепер ви знаєте, що робити. Вам всі будуть безмежно за це вдячні.